Социалисты и социал-демократы Кировоградской области объединились. Об этом сегодня в Кропивницком заявил лидер социал-демократической партии нардеп Сергей Каплин. По его словам, они будут бороться против рейдерского захвата СПУ, организованного Ильей Кивой. А уже 16 сентября будет создан совместный политический блок социалистов и социал-демократов за простых людей, чтобы вместе готовиться к предстоящим выборам. Нам треба всім об'єднатися навколо конкретних речей. Мир, зарплата, робота, пенсія, нормальний діалог влади і людей. І ми разом із Садовим, і біля 7,5 тисяч активістів по всій країні, це тільки Соціалістична партія України, плюс СДП, плюс 6-мільйонна армія членів Федерації профспілок України сьогодні реально готові скласти єдиний потужний кулак, єдину силу і йти на вибори.